Планета Земля вважається найкрасивішою у всій галактиці. Але подивитися на її простори з висоти судилося небагатьом. А вам цікаво, хто ці щасливці? Тоді не перемикайте. І я, Святослав Плішаков, вам про них розповім. Список найвидатніших космонавтів світу логічно розпочинати із усім відомого Юрія Гагаріна. 12 квітня 1961 року з Байконура стартував космічний корабель «Восток-1» з першим в історії космонавтом на борту. На орбіті Гагарін робив найпростіші експерименти. Їв, пив, робив нотатки. Управління кораблем було практично повністю автоматичним, адже ніхто не знав, як поведе себе людина в нових умовах. Космонавт виконав один оберт навколо Землі. Це зайняло 108 хвилин. Завдяки цьому польоту Гагарін здобув світову славу. День історичного польоту тепер святкують як День космонавтики. А чи знаєте ви Валентину Терешкову? Ця жінка пробула у космосі 3 доби. А було це у 1963 році. Щоправда, тоді в польоті виникли проблеми з орієнтацією корабля. Але зрештою усе закінчилось добре. І пані Валентина пропрацювала космонавтом-інструктором ще 34 роки. Ще один відомий у всьому світі космонавт – Ніл Армстронг. Уперше він попав в космос у березні 1968 року як командир корабля «Джемені-8». Під час цього польоту вперше була здійснена стиковка з іншим космічним кораблем – ракетою «Аджену». У липні 1969 року був запущений «Аполлон-11» з історичною місією – висадкою на Місяці. 20 липня Ніл Армстронг і пілот Едвін Олдрін посадили свій місячний модуль в районі Моря Спокою. Перебування на поверхні Місяця зайняло 21,5 години. Астронавти здійснили також вихід на місячну поверхню тривалістю 2,5 години. Першою людиною, що ступила туди, став саме Ніл Армстронг. Зробивши перший крок на поверхню Місяця, космонавт вимовив історичну фразу: «Це один маленький крок для людини, але величезний стрибок для всього людства». На Місяці був встановлений прапор США, зібрані зразки ґрунту і встановлені наукові прилади. Слава першого американського космонавта належить Джону Глену. Він здійснив перший орбітальний політ 21 липня 1961 року. Його «Меркурій-6» за 5 годин зробив 3 оберти навколо Землі. Після повернення Глен став національним героєм США. У космічну гонку з Радянського Союзу і США не могла не втрутитись ще одна наддержава – Китай. Ян Лівей став національним героєм цієї країни, адже йому вдалося здійснити 14 обертів навколо Землі. Він отримав титул «Герой космосу», а в його честь навіть назвали астероїд. Політ, який він здійснив, показав всю серйозність планів Китаю. Так, у 2011 році була запущена орбітальна станція, а за кількістю запусків космічних об'єктів позаду залишилось навіть США. А ось Валерій Поляков прославився рекордом найбільш тривалого перебування в космосі. На орбіті Землі він пробув 437 діб і 18 годин. І це був не останній його політ. Уявляєте? Варто згадати і Леоніда Каденюка, першого космонавта Незалежної України. У 1977 році він закінчив центр підготовки льотчиків в пробовувачів. А ось його космічний політ відбувався з 19 листопада по 5 грудня 1997 року на космічному кораблі «Колумбія». Політ у складі міжнародного
міжнародного екіпажу тривав 15 діб, 16 годин, 35 хвилин і 1 секунду. Український космонавт-дослідник зробив неабиякий внесок у науку. Звісно, усі таємниці Всесвіту досі не розкриті, але й те, що вже дослідили науковці, важко осягнути та уявити. І все ж погодьтесь, цих людей треба знати і пам'ятати. Сюжет для вас підготував я, Святослав Плячаков. До нових зустрічей, па-па!